Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас і зараз анонс першої частини програми. Сильний сніг, хуртовини та мороз. На Хмельниччину насувається негода. За високим парканом чи закону у Хмельницькому обгороджують двори багатоповерхівок. 100 років паперовій гривні у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж підготували тематичну виставку. До надзвичайного стану готуються на Хмельниччині. За оперативною інформацією Українського гідрометцентру в області очікується сильний сніг, хуртовини та зниження температури повітря. До ліквідації негоди дорожники краю підготували 178 одиниць спеціальної техніки та 9 тисяч тонн піщано-соляної суміші. А надзвичайники перейшли у посилений режим чергування. Тетяна Присикар далі. 14 інженерних машин та 66 автомобілів підвищеної прохідності. Рятувальники області готові зустріти хуртовини, морози та снігові замети, каже начальник прес-служби відомства Андрій Козак. Від завтра хмельницькі надзвичайники переходять на посилений режим чергування. Ми підготували 77 джерел автономного живлення для того, щоб можна було їх залучити на об'єкти соціальної сфери у випадку, якщо буде відключення від енергосистеми України. В кожному районі готово до розгортання мобільний пункт обігріву. Всього їх є 20 пунктів. 20 наметів. Намети обладнали усім необхідним: автономні джерела живлення, пічка та запас провіанту. Їх почнуть встановлювати у суботу зранку. А нині займаються закупівлею продуктів та ліків для віддалених сіл. Зараз проводиться робота з районними державними адміністраціями, сільськими радами по тим населеним пунктам, в першу чергу найбільш віддаленим, щоб провести роботу, і підприємці, власники приватні і власники торгових точок, магазинів зробили запас першої необхідних запас продуктів, хліба, борошна. То ж саме стосується запасу лікарських засобів. Це по фельдшерсько-акушерських пунктах. Розгрібати наслідки негоди готуються і дорожники. Планують працювати без вихідних, розповідає фахівець зі зв'язків з громадськістю служби автомобільних доріг області Наталя Колодій. На автошляхи готові виїхати 178 спецмашин. На контроль узяли усі аварійно-небезпечні ділянки. Насамперед це Тещин-Язик, потім ще у нас є М-12, це між селом Головчинці і селом Подільське, там глибока долина в народі кажуть, там теж так крутий спуск і підйом. Ну і взагалі всі круті спуски, підйоми, повороти, вони під особливою увагою. Першочергово вони обробляються піщано-соляними сумішами. Утриматися від мандрівок у ці вихідні закликають краян-рятувальники. Якщо ж наважилися подорожувати у негоду, про безпеку варто подбати заздалегідь. Заправити повний бак пального для того, щоб, якщо ви застрягнете, можна було обігрітися до приїзду чи дорожників, чи рятувальників. Мати завжди заряджені засоби зв'язку, мобільний пристрій для зарядки мобільного телефону, щоб повідомити і родичів, і рятувальників, і дорожників, де ви є, яка є необхідність вам допомогти. В жодному разі не можна виїжджати наодинці. За прогнозами гідрометцентру, негода на Хмельниччині вируватиме 3 дні. Тетяна Присикар, Володимир Паламар. Новини Поділля-Центр. 11 артилерійських снарядів часів Другої світової знайшли у лісі в Кам'янець-Подільському районі. Про це повідомив речник обласного управління надзвичайних ситуацій Андрій Козак. 76-міліметрові боєприпаси знаходилися поблизу села Довжок. Наразі вони вилучені та згодом будуть знищені у спеціальному місці. Більшість хмельницьких багатоповерхівок обнесені парканами незаконно, констатують у міському управлінні житлово-комунального господарства. І навіть там, де мешканці створили ОСББ, огорожу можна встановлювати за умови наявності акту про приватизацію земельної ділянки, пояснюють посадовці. Наша знімальна група побувала у дворі будинку, де і ОСББ створили, і прибудинкову територію приватизували. Проте тамтешній паркан до вподоби далеко не всім. Тему досліджувала Світлана Русіна. Паркан з хвірткою відмежовує двір на Подільській 25 від сусідніх будинків. Огорожа з'явилася тут 5 років тому, а минулоріч паркан змінили на міцніший і вищий. Голова правління тутешнього ОСББ Олеся Стадник розповідає, огородилися, бо через розташування у середмісті двір перетворився на смітник і туалет. У нас тут навколо будинку 12 чи 13 точок по продажу кави. То, звичайно, цілком фізіологічно, природньо, що люди потім шукають туалет. Ну і, в принципі, в нас тут такий дворик, який це вполне допускає, таке таємне місце. Тобто це було везде. Було ось там за тою прибудовою, було в дворі, на дитячому майданчику, серед білого дня і дорослі, і старші, і літні люди.
Тепер тут, каже пані Олеся, чисто і безпечно. ОСББ «Вікторія» – одне з небагатьох у Хмельницькому, де мешканці приватизували прибудинкову територію. Бо саме такі об'єднання мають право на обнесення дворів парканами, розповідає начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Частоколи у Хмельницькому не рахували, каже посадовець, але визначили, більшість з них встановлені незаконно. Якщо територія прибудинкова не відведена в приватну власність і немає на ній державного акта, відповідно, це землі загального користування. Землі загального користування в будь-якому випадку обмежувати доступ заборонено. Не до вподоби обнесені двори і Ользі Ушаковій, котра приїздить у Хмельницький з Богданівців раз на квартал. Я би пройшла сюди, мені ж сюди ближче, а я не можу пройти, бо тут загорожено. Я обходжу таку дорогу, а мені тяжко. Тим часом мешканець сусідньої 16-поверхівки на Соборній 16 Валерій Габальчук говорить, він і більшість його сусідів мріють про повноцінний паркан, як у ОСББ «Вікторія». Бо, каже, через близькість торговельного центру з одного боку та ЦНАПу з іншого, їхній двір перетворився на суцільну парковку. Ми поки також маємо ОСББ створене з тої сторони. Ворота, щоб машини менше заїжджали. Ну, а тут адміністративне здання, яке структура міськвиконкому. От. Тому тут в'їзд отак. Хто хоче, заїжджає, хто хоче, коли хоче, виїжджає. Обнесені парканами двори багатоповерхівок – перепона для роботи медиків екстреної служби, розповідає головний лікар Хмельницької міської станції швидкої меддопомоги Лариса Чубенко, оскільки, за її словами, універсальних ключів від воріт медики не мають. Коли вони під'їжджають, не можуть потрапити в двір, вони телефонують за даним телефоном і їх зустрічають. Це так, це є суттєвий недолік тих ОСББ. Найбільше парканів, за інформацією хмельницьких комунальників, у дворах центру та будинках поблизу залізничного вокзалу. У профільному управлінні зізнаються, на таку ситуацію дивляться з розумінням, бо наразі це чи не єдиний спосіб убезпечити територію ОСББ. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. До сторіччя випуску паперової гривні працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж підготували тематичну виставку. Відвідувачам пропонують ознайомитися з копією київської гривні, купюрами 1918-1919 років та меджибіськими бонами. Як розповів директор заповідника Олег Погорілець, серед цікавинок – 1 гривня 1995 року випуску та 5 гривень 2017-го, на якій зображена замкова церква Меджибіської твердині. Є і історичний аспект, як виглядали гривні, наприклад, в 10 столітті, в 12 столітті, про те, як виглядали ці гривни в 1918 році, як виглядала купюра наша, яка була, наприклад, надрукована гривня вже на 1995 році. І самою найновішою гривнею це є монета в 5 гривень, яка присвячена 80-річчю Хмельницької області, але на якій зображена замкова церква Меджибіської фортеці. Ось така тяглість історії, там буквально чуть не 2000 років нашої грошової одиниці. Виставка буде тривати до закінчення місяця березня. Чарівний світ ляльок показали у Хмельницькому. Фестиваль лялькових театрів цьому році зібрав близько 300 учасників. Це учні шкіл і позашкільних закладів з усієї області. Чим дивували глядачів юні актори, розкаже Тетяна Ворожцова. Дивіться, мій король, прямо посеред дороги. Величезний камінь! І він перекриває всім дорогу. На сцені юні актори з села Масівці Хмельницького району, які займаються в шкільному театральному гуртку. Їхня постановка – казка «Камінь на дорозі». Ролі діти розподіляли шляхом голосування. Костюми також готували самі, розповідає керівник гуртка Юлія Чабан. Коли ми вже зібралися, наш колектив, то ми просто, хто бажає бути королевою, хто бажає, читали всі цю роль і весь гурток затверджував. Тебе виходить найкраще. Значить, ти будеш роль королеви грати. Хоча в нас одною лялькою, по суті, керувало три людини. Одна ротом, одна руками і одна говорила. Так що всім вистачило на роль королеви три людини було. І вони вже один одного вчать, і дійсно видно, що вони вже знають, як грати і як за ширмою себе вести. Театральний гурток у Масівецькій школі діє 5-й рік. Вихованці про нього розповідають із захопленням. Представить, що ти і твій персонаж – це одне ціле. Мені дуже подобається в ньому займатися. Мені це дуже по душі. Я дуже люблю зливатися зі своїм персонажем. Мені це подобається. І так, я б дуже хотіла бути в ляльковому театрі колись в майбутньому. Мистецтво ляльки для мене – це щось дуже особливе, воно займає місце в моєму серці.
Раз на два роки у Хмельницькому влаштовують обласний фестиваль лялькових театрів. Цьогоріч показати свою майстерність приїхали близько 300 акторів у складі 29 колективів. Усі вони – учні шкіл та позашкільних закладів області. На фестивалі юні лялькарі, окрім того, що розважають публіку, вчаться самі, каже завідувач навчально-методичним відділом обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ірина Стельмах. Ляльковий театр – це надзвичайно такий потужний, несе надзвичайно потужний виховний потенціал, тому що з лялькою діти навчаються бути добрими, щирими, відвертими, навчаються дружити. Я вважаю, що це дуже позитивно. На фестивалі діти популяризують мистецтво театру ляльок, каже завідувачка трупи Хмельницького академічного обласного театру ляльок Наталя Брижань. Школярі – актори непрофесійні, тому оцінювати їхні вміння журі буде по-особливому. Їх потрібно оцінювати як школу, чому вони навчились, як вони володіють словом. Вміння виразити свою думку, свої емоції – через предмет, через ляльку. На переможці обласного фестивалю чекає участь у всеукраїнських змаганнях лялькових театрів. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр. Ви дивитеся Подільську панораму, далі анонс її другої частини. Щоб не хоронити, де доведеться, зоозахисники просять облаштувати кладовище для тварин. «Ми переможемо!» – волонтери творчої сотні «Рух до перемоги» виступили у Хмельницькому. Про спорт. В обласному центрі стартував чемпіонат України з гирьового спорту. На відсутність санкціонованого кладовища для тварин нарікають хмельницькі зоозахисники та власники чотирилапих. Кажуть, через його відсутність домашніх улюбленців доводиться ховати у парках, лісосмугах та на околицях обласного центру. Начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок пояснює, облаштувати кладовище для тварин комунальники не проти, але для цього немає вільної землі. Детальніше у сюжеті Наталі Сідової. З гранітними надгробками, штучними квітами та хрестами – так виглядають могили домашніх тварин у Хмельницькому. Несанкціоновані цвинтарі є як на виїздах з обласного центру, так і у віддалених куточках парків та мікрорайонів, констатує кінолог Віктор Болячко. Стихійні захоронення в дендропарку у нас знаходяться, ну і так ось по всьому місту. Це дуже погано, тому що люди неправильно хоронять собак, не на глибину. Нормально, і це може викликати інфекційні хвороби. Голова громадської організації із захисту тварин СОС Людмила Давидюк переконана, що для чотирилапих в обласному центрі треба облаштувати офіційне кладовище. Люди мають тварин, це члени сім'ї, і коли вони помирають, і вони хочуть дійсно їх поховати так, як потрібно, як вони цього хочуть. Перепоною на шляху до створення кладовища для домашніх улюбленців начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок вважає відсутність вільних ділянок у місті. Проблема залишається відкритою. Місто досить таки щільно забудоване і наразі земельних ділянок, на яких можна було б облаштовувати кладовище, немає. Наразі коригується генеральний план міста і управління житлово-комунального господарства своїх пропозицій звернулася до департаменту архітектури з пропозицією знайти можливість облаштування кладовищ. А поки померлих безхатяк утилізують на заводі у Нижніх Вовківцях, що поблизу обласного центру. У Хмельницькому їх підбирають працівники Центру поводження з тваринами, розповідає директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомандранс» Владислав Кривенчук. 2012 року на полігонах твердих побутових відводів були оборудовані ями Беккера для того, щоб розміщувати ці трупи. Але в 2012 році, згідно рішення санепідемстанції, ці ями законсервовані. У Хмельницький район знайдених на вулицях мертвих тварин везуть через те, що в обласному центрі зробити кремацію ніде, а на будівництво крематорію коштів в міському бюджеті немає, каже Василь Новачок. Що стосується облаштування крематорію, то питання відкрите і під час проєктування нового притулку для тварин в проєктно-кошторисної документації поки що не передбачено. Тож комунальники радять хмельничанам хоронити домашніх тварин за містом. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Володимир Паламар, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.
До інших тем. Волонтери творчої сотні «Рух до перемоги» виступили у Хмельницькому. Концерт під назвою «Ми переможемо» назвали своєрідним творчим звітом перед земляками. За словами засновниці творчої сотні Оксани Радушинської, артисти хотіли подякувати всім, хто їх підтримує. Впродовж останніх 3 років волонтери дали 350 концертів у зоні АТО, відвезли бійцям на схід 60 тонн гуманітарної допомоги. А от у Хмельницькому творча сотня виступила вперше. Більше розкаже Наталя Захарчук. Оксана Радушинська – засновниця творчої сотні «Рух до перемоги». За її словами, артисти та волонтери об'єдналися у 2014 році, бо не могли залишатися осторонь, коли Україні війна. Я вмію організовувати концерти. На щастя, зібрались навколо люди, однодумці, які підтримали і разом з якими ми можемо робити цей рух до перемоги. За понад 3 роки вони дали 350 волонтерських концертів. Зібрали і доставили в зону АТО більше 60 тонн гуманітарної допомоги. Творча сотня виступала у бліндажах, будинках культури, шпиталях, на покинутих подвір'ях і розбомблених заводах. Ти приїжджаєш у якусь військову частину, підходить військовослужбовець, якого ти не пам'ятаєш, але він вмикає мобілку, і на мобілці запис, от там 2 роки тому ми приїжджали, і він записав от частинку цього концерту. Він не викинув цього. Він зберіг. Оце і підтверджує потрібність. Руслан Ковальчук – репер із Старокостянтинова. На схід їздить, відколи там почалися військові дії. Каже, той, хто там не був, не може уявити, наскільки ці концерти для бійців потрібні. Запам'яталося, коли були на сході, давали концерти, в мене була вишиванка нібельонова, і підійшов до мене один з військовослужбовців спецпризначенців, до речі, Хмельниччини, і якби запропонував мені обмінятися якби оберігом, щоб я йому подарував свою вишиванку, він мені подарував світильник. І з тої пори, коли я їжджу вже на схід, я завжди в цьому тильнику їжджу. Та він є своєрідним оберігом для мене. І я сподіваюся, що та вишиванка так само хлопчину оберігає. Яна Гарманюк приєдналася до творчої сотні 1 рік тому. Зізнається, на початку було страшно їхати у зону АТО, а потім страх зник. Працюю в Хмельницькій філармонії, у нас збираються великі зали, до концертів ми звикші. І сидить 10 чоловік, 15 там хлопців, які приїхали тільки з передової, які хочуть відпочивати. Але в них такі очі задоволені, і потім вони кажуть: «Дякуємо, що ви нам привезли шматочок тепла». Це Ольга Беснасюк. 2 роки тому її мама Алла Вовк, яка служила у 44-й артилерійській бригаді, загинула у зоні АТО. Ось уже рік Оля їздить на схід разом з творчою сотнею. Каже, для неї важливо було дати відчути бійцям, що про них не забули. Найважливіші слова були: «Не жалійте нас. Ви приїхали з концертом, ми вдячні. Ми задоволені безмежно, ви нам підняли настрій, але не жалійте нас, ми чоловіки. Це наш обов'язок захищати державу. Це мене дійсно от вразило». Співала творча сотня і веселих пісень. Саме такі, за словами Оксани Радушинської, на сході люблять найбільше. Наталя Захарчук, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Чемпіонат України з гірьового спорту стартував сьогодні в Хмельницькому. Це відомчі змагання Державної прикордонної служби України, в яких беруть участь представники всіх регіональних управлінь та прикордонних загонів. Спортсмени виконували 2 вправи – поштовх та ривок гирями 24 кілограми за визначений час. Продовжує Світлана Поробок. Змагання з гирьового спорту складається з 2 вправ – поштовху 2 гирями 24 кілограми кожна та ривка 1 гирею тієї ж ваги. Спортсмени мають здійснити якомога більше підйомів за визначений час. Головний суддя відомчого чемпіонату, кам'янчанин Ігор Абрамович, каже, хто системно тренується – це не важко. Сам він досі активно займається гирьовим спортом. Соревнування 2 дні. Перший день – двоєборство, толчок 2 гир в течение 10 минут. І після перерива – ривок 1 гири в течение 10 минут. І по сумі определяється чемпіон. На останніх змаганнях Ігор Абрамович мав би виступати серед ветеранів спорту, але вирішив брати участь серед чоловіків. І, каже, показав найкращий результат на турнірі. За 12 визначених хвилин у ривку здійснив 304 підйоми, у поштовху – 255. Спортсмен упевнений, гірьовий спорт – запорука здоров'я. Прекрасний вид спорту. На 1 квадратному метрі можна з гірі займатися. Здоров'я для коректировки своєї фігури, а також для спортивних результатів. Суддя національної категорії не сумнівається, за якийсь час гірьовий спорт увійде до програми Олімпійських ігор. Учасник Олімпіади 2014 року, а тепер представник Міжнародного олімпійського комітету Микола Мицак каже, шанс у суто слов'янського виду спорту вийти на світові рубежі є. Вже в Токіо карате буде представлене як олімпійський вид спорту. То до всього можна йти і
я думаю, що і з ігровим спортом так само можна зробити, проробити роботу, щоб він став олімпійським видом спорту. Першою вправою на цьому чемпіонаті був поштовх. За 10 хвилин спортсмен Валентин Житер здійснив двома гирями 24 кілограми 77 підйомів. Це був найкращий результат у ваговій категорії до 63 кілограмів. Старшина Черновецького прикордонного загону зізнається, не дотягнув до свого власного рекорду 27 підйомів та все одно переміг. Я настроєний на перемогу і показати, що ми можемо. Спорт – це здоров'я, і ми зможемо. Суддя змагань з Дунаєвець Володимир Калиша каже, у гірському спорті наразі підйом після майже 10 років застою. Він особисто досі займається в цій секції і переконує, цей вид спорту у Дунаєвцях популярний. Гірковий спорт зараз відновлюється. Він раніше трохи його закинув, а зараз він набирає популярності. Суддя каже, серед учасників відомчого чемпіонату є сильні гіровики. Та сильнішого від військовослужбовця Хмельницької прикордонної академії, заслуженого майстра спорту Василя Михайлінчика, немає. Цей спортсмен вазі до 75 кілограмів у поштовху здійснив 142 підйоми. Після вправи поштовх учасники виконували ривок, а завтра відбудеться командна естафета. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділіцентр. Це остання новина випуску. Ми дякуємо вам за увагу. Гарних всіх вихідних!